Вінницький журналіст Сергій Левтер звільнився з полону сепаратистів. За словами друзів, зараз він знаходиться в Києві, але на зв'язок не виходить. Єдине відеоінтерв'ю з ним, записане одразу після звільнення, видалили з Ютубу. Копія відеозапису, де журналіст розповідає подробиці викрадення, збереглась в одній із соціальних мереж. Що розповідає журналіст, слухала Тетяна Орлова. Звільнили з полону журналіста Сергія Левтера. За словами друзів та колег, він зараз знаходиться у Києві. 7 травня на Ютубі з'явилось відеоінтерв'ю із Сергієм. Його записав Віктор Майстренко, журналіст інтернет-газети «В Городке». Однак у вільному доступі пробуло недовго. У ньому Сергій Левтер розповідає подробиці свого викрадення. Сутки просидів в горисполкомі, потім мене 15-го числа, ні, вже 16-го числа, мене перевели в СБУ вечором. За словами Сергія, у полоні, крім нього, знаходилось від 15 до 20 чоловік у кімнаті. Приміщень було 4 – 3 у підвалі СБУ та одне на складі. Тримали журналіста із зав'язаними руками та очима. Однак Сергій каже, що може впізнати деякі голоси військових. Полонених били і постійно викликали на допити. Десь після 12 ночі приходили спеці, як їх називали, ці найомники, воєнні. І ну, почали там розпрашувати, хто, откуда. Тобто, і цеплялися к різним словам, к відповіду цеплялися. На зв'язок Сергій поки що не виходить. Телефон та решту обладнання у нього відібрали при затриманні. 15 квітня біля облдержадміністрації Слов'янська близько 6 вечора Сергія Левтера взяли в полон сепаратисти. У місті він робив матеріали для фонду «Відкритий діалог». Тетяна Орлова, телеканал «Віта».